Кримським мостом проїхався українець. У новому відеоролику популярна блогерка розділила свою радість від новобудови із мешканцем Миколаївщини. Привід для такого творчого ходу – дізнатися, що буде українцеві, який вирішив проїхатися з українського Криму до Росії 19-кілометровим досягненням інженерної думки російських мостобудівників. Побічна мета – підперти важку конструкцію ідеологічно. Українцю у подорожі до Росії не перешкоджали ані прикордонники, ані поліцейські. Тепер його з нетерпінням чекають на батьківщині. Українець спалився на Кримському мості. Відома блогерка, яка приїхала із Росії до Криму відразу по окупації, Альона Бардовська, відзняла черговий пропагандистський ролик про відкриття грандіозної новобудови століття. Ой, така прям волнительність, така волнительність. Але щоб розповідь про мандрівку була ідеологічно довершеною, російських триколорів замало. Треба, щоб під ними проїхався українець. Справжній. У мене навіть сало є. Чесно, я зараз буду їсти сало на мосту. Це Віття з салом. Він українець і прописаний у Миколаєві. Має паспорт із тризубом, любить Крим і захоплюється досягненнями Росії. І розвінчує, як може, міфи українських зомбоящиків, які українців залякали порядками в анексованому Криму. Що вони відбувається? Тобто це все пропаганда, яка зомбоящики, їх там щось розповідає. Я не знаю, чого так розказувати можна. Вітя настільки захопився вихвалянням окупантів, що за це відразу отримує прихильність російської блогерки і млосну надію на те, що навіть українець, якщо буде чемним, може бути рівний росіянам. Тобто ти хочеш сказати, якщо бути хорошим, законопослушним чоловіком, то ти, в принципі, на рівні зі всіма. Парочка весело теревенячи проскочила міст, в'їхала до Росії і звернула на південь. І ми відправляємося в Абхазію. Ми – це з Вітею. Вітя – талановитий хлопець. За кілька хвилин відеоролика він може набрати шаленої популярності серед спецслужб та прикордонників аж двох країн. Українських, бо незаконно перетнув кордон українського Криму і Російської Федерації, та грузинських, які вважають Абхазію автономною республікою у складі своєї держави. Одним словом, спалився. Такі дії в будь-якому випадку є незаконними, тому що відвідини окупованого Криму через закриті пункти пропуску – це є порушення вітчизняного законодавства. При в'їзді до України через діючі пункти пропуску їм доведеться сплатити штраф від 3,5 тисяч гривень. Такі гроші легко компенсує гонорар за прекрасне інтерв'ю. Хіба що вдома, у Миколаєві, занадто часто почнуть чіплятися із проханнями поділитися враженнями від поїздки. Наріман Алієв, Заман АТ.